Всім привітики! Сьогодні новолуння зустрічаємо і плануємо. Я не буду багато пояснювати, бо ви так всі знаєте, що ми робимо в цей день і на наступний. Да, беремо ручку і плануємо те, що ми можемо реалізувати буквально там на найближчий 1-2 місяці своїми руками. Да? Бо у Боженьки всього дві руки, і вони наші, і через нас він діє. Але як ми можемо прискорити і підсилити енергетично свої бажання, планування і ці цілі, яких ми хочемо досягти, так це тим, навіть це говорить Геша Майкл Роуч, це не я придумала, про те, що кожен свій план ми повинні планувати. Тобто ми повинні планувати навіть подарунки собі, планувати подарунки там іншим. І це просто треба сісти, приділити цьому час. Тобто планувати щось зробити і зробити це емоційно – це зовсім дві інших і дві різних карми, які ми створюємо на майбутнє. Да? Тобто те, що з нами зараз відбувається, це ми вже створили ранішніми нашими поступками, діями та словами. Але те, що ми закладуємо зараз, ми плануємо, ми засаджуємо цю карму гарними зернами, цим довгим плануванням. Да? Тобто ми створюємо на довгий час, а не так емоційно, щось пішли, купили, не подумали, не присвятили чи не зробили це з мотивацією. Про яку ми казали, да, раніше там в прямих ефірах з моїми колегами-кармологами. Тобто, це все, на це все треба звертати увагу і все це вбудовувати в своє життя для того, щоб воно становилося ще краще.